Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо таку дитячу забаву, яка називається хлопавка. Для створення цієї іграшки вам знадобиться одноразовий стаканчик, скотч, повітряна кулька, інструменти для створення отвору на дні стаканчика. Зараз ми з вами зробимо отвір на дні стаканчику. Для цього ми беремо ножик, проводимо ножиком по нашому стаканчику. Зараз ми зав'язуємо нашу кульку на вузолочок. А наступним кроком на зворотньому боці нашого шарика ми робимо отвір. Відрізаємо трошки шарика ножицями. Далі ми натягуємо нашу кульку на дно нашого стаканчика. Далі ми використовуємо скотч для того, щоб зафіксувати нашу кульку на стаканчику. Наша іграшка готова, і ми можемо використовувати її для дитячих забав. Діти можуть грати цією іграшкою також разом. Хтось може стріляти, хтось може ловити шарики. Дякую за увагу. Проводьте цей час з дітьми креативно та весело.